тільки з Бахмута Артемівська, Ринчок Волос, Новоселовський район, зустрічається з Бахмутом Артемівська і поступається після перших двох партій 0-2. На жаль, такими надіями ми надії покладали на цей поєдинок, а сам Дудуган зараз незвичний йому дав пас для атаки. Пономаренко, 10-й номер Бахмута, Колотов-Дзючок. Банул, далі може стати і останньою. І одразу ж тайм-аут від Вячеслава Володимирського. Що тут сказати? Намагається все підказати запасний гравець, заспокоїти. Ну, на даний час запасний Макс Лекарюк. Антон Ковенко теж підказує хлопцям там. Треба взяти себе в руки. Треба демонструвати боротьбу. Ну, можна програти. Але якщо є програти, то гідно. І щоб не було жодних сумнівів, що було зроблено все можливе. Важко зараз впоратися з цим м'ячем. Як Бахмут зводить кожен м'яч, то знову. Ну просто молодці. Зараз, напевно, трішечки Синюшка завадив Дешпоренко взяти цей м'яч. 4-0. Що робиться? 4-0. Капітан Бахмута, Ілля Корнієнко там був на подачі. І що? Я не розумію. Думаю, що Морозов, він ніби розігруючий, він мав би грати ці другі м'ячі. Але з іншого боку, ну коли м'яч так ніби довго летить, і можна було б і кінець розіграти. Я розумію, що другий м'яч розігрується, часто, але якщо м'яч летить, видно, що зв'язка не реагує, не встигає, не реагує. То треба ж зіграти. Дуган блокують 6-0, веде Бахмут. Невже нахоутують Колосова-Дзючок? Невже нахоутують? 6-0 для Бахмута. Вони сумімильними кроками рухаються до сухої перемоги на старті топ-4. Ну, подивіться. Кого випускати пасувати? У Комарова явно не йде гра. Не знаю чому, він ніби той останнім часом живе на Хмельниччині. Він повторює, що Хмельниччина і Буковина є рідними для нього. Він прописаний в Чернівецькій області. А Ліцман і чужий м'яч, зіграно було так. Лише так, лише ось така емоційна помилка Павла Бородіна з 4-го номера дозволяє Колосу Розінчуку нарешті зробити першу по Буздуган. Буздуган потужна і не менш потужно відповідає і перший номер. Виграє 7-8-1. Плюс 7 одразу зі старту третьої партії. Як наврочено Колосову-Дзючку. Не клеїться, сипеться, як кажуть, валиться з рук. Гра сипеться, не... Не видно, але зрозуміло, що треба виправляти ситуацію, треба якось піймати кураж якийсь, піймати настрій. До цього треба виграти один, другий, третій м'яч. Кирило Лісобєд на подачі.
часу. Комаров віддає на Синюшку і знову блокують. Синюшку блокують. Ось так, шановні друзі. Бахмут просто все бере, що можна, і блокує, і відбиває. Якщо так говорити відверто, поки що Бахмут більш самовіддано грає. Боздуган, можливо, до цепку варто було сходити. І знову повторюється ситуація другої партії. Дебют партії, а дві перерви ми вже тоді в середині другої партії, другу перерву ми взяли. Зараз вже лише одне очко ми не брали, а вже дві перерви використано. І не знаю, можливо, можна спробувати випустити якісь свіжі сили. Може бути такий збіг обставин, що не день не одного, а кількох одразу гравців Холодничка. І це просто катастрофічно позначається на грі, яка зовсім не йде зараз у Холодничка. На жаль, на жаль, на жаль. 10-1, і це просто пахне цілковитим розгромом. Хоча перша партія закінчилася 25-23, і причому першу партію Колос Родничок мав би виграти. Він бив і 3, і 2 очки в кінцівці. 23-23, зокрема, був рахунок, але не змогли довести до якось, не знаю, недоконцентровані хлопці з Новоселовщини. Зараз багато що помітило, так, що Олександр Боздуган пішов там, кажуть, контакт з партнером. Прийнято в волейболі, так, один одного там не рукостискання, а такі поплески один одного. А Комаров не побачив цей рух. І Боздуган, що тепер? 11, лише ціною гіперпомилки гравця Бахмута. Здобуваємо ми третє очко. І на подачу відправляється Микола Ріцман, 10-й номер Павла Коротничка. Дуже швидко Бахмут розбирається. От вам ще одне підтвердження того, що зовсім не йде гра у Павла Коротничка. Напевно, поки що найгіршу гру в сезоні видає команда з Новоселовщини. Чому? Складно сказати. А можливо, як не парадоксально, я скажу, що можливо якраз і присутність своїх болівальників тут вже навіть не смішно. 9-й номер Бахмута Роман Волков грав. Ну таке враження, що як-небудь грав у цьому епізоді, але все одно він своє очко здобув. Тому що, як кажуть, спорти пре зараз Бахмуту, все, що вони атакують, все вони. Крім ось рідкісних випадків, коли там якісь помилки, наприклад, на подачі, або там перед тим не дістав ватаць, а не дістав м'яча. Через десяток вже плюс 10 очей. 14-4. Просто вже я інформатор там не вірить в те, що говорить, тому що думаю, що мало хто не сподівався на те, що Родничок може ось так посипатися після невдалої кінцівки у першій партії. Що там некоректний пас. От, поки що ми здобуваємо свої очки з великими проблемами. І ще поки що переважно за рахунок помилок. Що говорити, вийшов Макс Бекарюк, подав аут, і на подачі знову через десяток, через десяток, 15-5, веде зараз, вау, це є
фактично до 10-ки вийти. Неприємно про це говорити, але ось таке поки що локальне завдання. Ау, зараз атакує Кирил Лихадет і 7-15. Хіба що зовсім уже розслабиться гравці Бахмута. Нікого. Там на боці виявилося з гравців Холоса Річка і що? Настрій просто ніяк. І зараз у таборі Холоса Річка, що можна сказати тут Вячеславу Гриніво-Лозовинському, яким чином він може зараз завести своїх підопічних, позитивно завести, не знаю. Складно знайти пояснення такій грі, складно знайти пояснення, не знаю. Ну, виглядає буквально як наврочено, просто. От бувають, да, такі грі, що просто все у суперніку все повертається, а у тебе нічого. Ну, приблизно такий день, десь ця перша партія ніби не відчувала такого продовження, тобто в першій партії не мали би. Мало би виграти першу партію, ми до себе попробуємо інакше. І подивіться, що таке щастить і як цим використовувати, як цим користуватися, показує Бахмут, а що таке не щастить і як цим боротися, поки що не можу продемонструвати. Бахмут включають запасні гравці, а наша публіка знову ж таки мучиться. Треба було їхати стільки кілометрів для того, щоб мовчки спостерігати за тим, як твоя команда програє, поки що програє, ну, можливо, і в тому числі через це програє, що і Сергій Корнієнко приносить чергове очко, 18-7, не факт, що вдасться вийти з десятки, так, ось, до такого поразу подій на майданчику, якщо коли там ще лише до 15 доходили бахмутівці, то можна було сподіватися, що можливо, ну що тут один одному заважають гравці Холоса Річка. Неймовірно не вдало це складається, неймовірно не вдало. Локомотивом університету культури. І знову ж таки у боротьбі в другому турі з локомотивом КГВУФК зустрічатиметься Холосничок, а заключного ігрового дня у неділю проти господарів новатора Хмельницького. Потужно зараз подав Олександр, і що, вдасться? Ні. Залетів, тут тікала лінійний арбітр там до болівальників. Симпатична дівчина лінійна там опинилася під атакою цього епізоду. Тобто гравець не доганяв там м'яча, гравець Холоса Річка. 8-20, напевно, можна було би провести якісь заміни, 21-8, уви і ах, вона залишається вийти з десятку в цьому поєдинку, не знаю, можливо, без публіки рідної краще гратимуть гравці Холоса Річка. А от з боку атакує зараз Микола Ліцман в кінцівці третьої партії, яка найімовірніше виявиться і заключеною в цьому поєдинку. Олександр Мукасєєв, капітан Холоса Річка на подачі. 9-21. Нарешті вдалося, ну, хоча руки опущені явно, хоч зараз ясно, що з високопіднятими руками блокували там. Вікарюк і Синюшка, але загалом
руки опущені в моральному плані. І зараз має бути, звісно, що м'яч на у коло Сороднічка, 11-21, ну, десятки вийшли, і то добре. Реалістично ми дивимося на ситуацію. Хочеться вірити завжди в свою команду, але тут треба бути реалістами. Блокують тебе, що все піднімають. Бахмут, все піднімають. Зараз Буздуган, Комаров. Комаров нам сидю, Синюшку, і Синюшка забуває 12 очков. 21, 12-21 точніше. Так, за такого рахунку 12-21 для Колосовичка. Точніше, за рахунку 21-12 бере тайм-аут Бахмут. Ну, це чисто так вже формально, тому що ми розуміємо, що я думаю, що і Бахмут, і тренери, і всі команди Бахмут розуміють, що оформити перемогу тренувати у цьому поєдинку – це часу. Часу, техніки, дива бувають, але, напевно, не тоді, коли ось так фантастично не йде гра у однієї команди, яка зараз тоже є, і просто пре у суперника, у Бахмута. Мухи сіє на подачі. Здається, заблокувати, але тут ну, не було, хіба не було там некоректної гри. І майданчик. Тут явно майданчик м'яч був, можна було настрічатися. 13-21. Даремно сперечаються. Перший був майданчик, по-друге, не хочуть сперечатися. Ведуть вони в рахунку супер-супер багато. І від блоку аут зараз. Достатньо от зачепити декілька таких м'ячів. Зараз Роман Волков це робить, здобуває 22 очко. Ну і якщо б ще пару очок дали боковинці, можливо, ще там якийсь фірм там включилося б у боротьбу. З другої лінії Синюшка. Синюшка від блоку ваут 14 очко для Роднічка. На подачу відправляється Микола Ліцман. За рахунку 14-22, мінус 8. Фантастично багато програємо ми у партії, яка, напевно, стане останньою. І майстер спорту Сергій Пономаренко атакував зараз 15-22. На подачі залишається Микола Ліцман. Не чути публіку нашу зовсім. І Ліцман піднімає. Другий. Помилка зараз у Бахмута. Помилка у Бахмута. І помиляється десь шостий номер, так? Артем Корнієвич. Не помиляється? Якщо я не помиляюся, помилився Артем Корнієвич. Гра слів. Ще один тайм-аут для Бахмута. Не думаю, що є привід для хвилювання. 22-16, плюс 6. Суперкомфортна перевага. І три м'ячі лише відділяє команду Бахмут до Кам'янська від того, щоб оформити перемогу 3-0, тобто розпочати з перемоги фінальний тур топ-4 української вищої ліги, професійної української, тому що є ще аматорська вища ліга, в якій багато років виступав Микола Сороднічок, в якій тричі здобував перемогу. І здобував також бронзові нагороди, срібло не пам'ятаю, ось ці бронзи були навіть не одна, здається. Залишається на подачі Микола Ліцман за рахунку 16-22. Довго Андрій Льопо вирішив завати цей шуток, здивився, не знаю що. Ліцман подає, тобто зручно і... Сергій Пономаренко, 10 номер, майстер спорту, здобуває 23 очко, ще два, ну ще одне очко і буде матчбол. Сергій Пономаренко на подачі, майстер спорту, 23-16 і у нас заміна відбулася, вийшов інший либеро, 8 номер, Кошельник. У нас Микола Синюшка, 17-23, мінус
якого можна було зачепитися. Ну, майже нереально, але. Матчбол для Бахмута, я думаю, що це, і подивіться, і тут частить, бореться до останнього команди. Ну, і... ще шість матчболів для Бахмута, ясно, що не буває так. Я не пам'ятаю волейболу, щоб команда, яка має шість матчболів, щоб вона цей матч не виграла. Один матчбол позорувало, це 9-й номер Роман Волков. Благодійність з його боку, напевно, так. І друга подача, другий матчбол. І ось Ваут, зараз Ваут атакує 20-24. Принаймні, хоча б буде більш-менш там пристойний рахунок у протоколі, і то приємно. Зараз є можливість. Ваут, зараз атакує 21-24. Б'ється синюшка, бо він розуміє, що лише диво може. І ось він з другої лінії, майстер спорту з другої лінії. Грають! Фантастичний м'яч зараз повернули. Зараз і знову. Хто там зіграє? Який розіграш? Комаров на Дугана, і це очко, дивіться, як реагує зараз публіка місцева. Дуже цікавий розіграш, який, напевно, варто буде розмістити і окремо потім в інтернеті, тому що фантастичний розіграш був, 22-24. 11 очок, лише тепер прокидається публіка, Синьокізма, Макс Бахарюк на подачі. І ще знову тут. Ай-яй-яй! І аут! 23-24, 23-24, саме друге, Бахарюк залишається на подачі. Відновлюється тут, кричать, давайте мужчини, це диво може лише стати. Матч був. Що останній для... І що? Треба взяти цей м'яч. Ну. Друзі, 24-24. Фантастичний момент. 6 матчболів не реалізувала команда Бахмута. 6 матчболів. Бахарюк залишається на подачі. Аут подає, і ще один сьомий матчбол дарує вже просто роднічок Колос суперника. Відігралося після мінус 6 у кінцівці. Це був фантастичний момент, і фантастичні м'ячі взяли. Але ще один матчбол. Синюшка. Як? Ось воно. 26-24, дуже прикро, що таку кінцівку могли історично вирвати, але 26-24, і Андрій Льопа перекреслює наші надії на фантастичний фінал, ну, продовження, точніше, цього поєдинку. Отже, у першому матчі фінальний топ-4 української вищої ліги Колос Рязничок програє 0-3 Бахмуту з Артемівська. Для вас у білі працював Георгій Мазурат.